Доброго ранку. В студії Оксана Туз. Бюджет рівно на 2019 рік затвердили вчора депутати міськради. Дохідна частина документу становить 2 мільярди 529 мільйонів гривень, повідомив начальник міського управління фінансів Віктор Шульга. Згідно з проєктом, в наступному році з бюджету мали витратити понад 2 мільярди 525 мільйонів гривень. Але депутати на сесії погодили пропозицію бюджетної комісії додати до цієї суми ще 2 мільйони. Загалом за кошторис проголосувало 35 депутатів. Жодного проти, один утримався. Як повідомив начальник міського управління бюджету фінансів Віктор Шульга, у порівнянні з 2018 роком бюджет міста недоотримає 277 мільйонів гривень субвенцій з держбюджету. Відтак він на 14% менший за минулорічний. Капітальні видатки у нас не розподілялися. Створений резерв в обсязі 129 мільйонів, який зазначений в проєкті рішення, буде якби ділитися за рахунок доходів загального фонду пізніше. В бюджеті по загальному фонду закладено ріст заробітної плати в цілому по бюджету на рівні 13%, ріст по енергоносіях на рівні 12% і поточні видатки зростом до 7%. Для порівняння, вже прийняли бюджети на 2019 рік сусідні з рівним і близькі за кількістю населення Тернопіль та Житомир. В обох згаданих містах дохідна частина більша, ніж в нашому обласному центрі, відповідно на 26 та 73 мільйони. У Луцьку бюджет ще не прийняли. Втім, у проєкті дохідна частина більша за рівне на 70 мільйонів. Чотири індикатора шумового поля вартістю 33 тисячі 400 гривень збирається придбати Рівненська обласна державна адміністрація. Відповідна інформація з'явилася на сайті публічних закупівель «Прозоро». Там пристрої вказані як детектори та аналізатори. Вчора у телефонній розмові заступник начальника відділу інформаційно-комп'ютерного забезпечення Віталій Ярмольчук розповів, що ці пристрої потрібні, аби пройти атестацію системи інформаційного захисту приміщення. Проводити атестацію, за словами Віталія Ярмольчука, має Національний університет «Львівська політехніка». Це детектор підслуховуючих пристроїв чи це щось інше? Ні, це щось інше, це не детектор підслуховуючих пристроїв. Це відповідні пристрої, які підпадають під вимоги нормативних документів технічного захисту інформації. Особливо для приміщень вони використовуються, де циркулює інформація, що містить державну таємницю. З початку тижня лісництва Рівненщини розпочали реалізовувати новорічні ялинки та сосни. До сьогодні лісівники реалізували вже 4 тисячі ялинок та сосен на суму 250 тисяч гривень. Загалом цьогоріч до свят лісгоспи області мають право вирубати та продати 90 тисяч новорічних дерев. Такий ліміт їм встановило Міністерство екології. Ялинки та сосни слід купувати лише з відповідними бірками. Мінімальний штраф за самовільну зрубану ялинку складає 540 гривень. Якщо ж дерево зрубане в заповідній зоні, настає кримінальна відповідальність. Ця бірка свідчить про те, що дане дерево було заготовлене легально на відповідних плантаціях новорічних ялинок. За номером цієї бірки можна відслідкувати, з якого лісгоспу, з якого лісництва кварталу виділу було зрубане дерево. В ході рейдових виїздів виходять такі моменти, що людина приходить купувати ялинку, на ній є бірка, але продавець просить, що давайте ми цю бірку знімемо, а вам яка різниця, ви йдете, вам не треба того. Хоча, щоб ви знали всі, що по тому, як ви купили і несете її додому, вас любий, може зупинити, навіть працівники лісової охорони, і записатися, де ваша бірка. Знімають бірку і потім чіпляють на зовсім інше дерево, яке самовільно зрубали. Арт-проект «Мистецька хуртовина» стартує сьогодні у міському будинку культури Рівного. На відвідувачів очікує виставка в стилі дитячої казочки «12 місяців». Це вимальовані, викувані, вишиті, виплетені та виліплені руками майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, новорічні прикраси і сувеніри, а також майстер-класи із техніки декупажу. У мистецькій хуртовині візьмуть участь 30 митців з Рівненщини та сусідніх областей. Стартує арт-проект о 15-й годині. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А зараз у студії з'являться мої колеги Анастасія Захарчук та Максим Коломис.